Привіт, мене звати Марк. Я проходив річну підготовку до ЗНО в навчальному центрі «Я в курсі» з предметів математика, українська мова та література та англійська мова. Я дуже радий, що я зміг тут навчатися. Я здобув нові знання, систематизував свої старі, отримав багато нових друзів. Тут дуже класні викладачі, гарна дирекція і місце взагалі супер клас. Я всім вам раджу, сподіваюся, ви теж складете своє ЗНО на свій максимальний результат.